фактично залишаються лічні дні до завершення навчального року. І вже 31 травня у всіх школах міста пролунає свято останнього дзвоника. Хочу зазначити, що кожен керівник навчального закладу самостійно обирає формат проведення свята останнього дзвоника. Більшість шкіл підійшли до цього питання креативно і відмовилися від традиційних лінійок. Тому на наших школярів чекають цікаві квести, різноманітні свята. Одним словом, буде креативно, весело і незабутньо для всіх учнів нашого міста. В червні на наших випускників чекає продовження складання зовнішнього незалежного оцінювання. Так, 1 червня відбудеться українська мова та література, 4 червня це буде історія, 10 червня біологія і 15 червня це буде географія. Для всіх інших школярів в червні місяці розпочнеться літня оздоровча кампанія. Хочу зазначити те, що за численними зверненнями батьків, а також за клопотаннями всіх директорів закладів загальної середньої освіти, пришкільних відпочинкових таборів в цьому навчальному році не буде. Проте буде оздоровлення для дітей пільгових категорій на базі літніх відпочинкових таборів. Це табір «Артек», «Молода гвардія» та «Козацька Січ». В управлінні освіти створено базу даних дітей пільгової категорії, а також творчо обдарованих дітей. На сьогоднішній день поступило 119 заяв. На ці 119 заяв було отримано вже 39 путівок і вже учні мають можливість оздоровитися в літніх відпочинкових таборах. Найближчим часом ми чекаємо новий транш путівок. У кожному навчальному закладі розробляється свій план заходів роботи закладу на літній період. Будуть пропрацювати гуртки на базі годинку дитячої та юнацької творчості, а також спортивної школи «Олімп». Планується відкриття профільної зміни на базі табору «Тимуровець» та спортивної школи «Олімп». Також зазначу, що наших спортсменів чекають міжнародні змагання. Це буде і змагання, і відпочинок у Болгарії. У літні місяці всі дошкільні навчальні заклади продовжують свою роботу. В липні місяці у всіх садочках будуть організовані чергові групи, окрім ДНЗ номер 8 та ДНЗ номер 11. Але це за побажаннями батьків. В серпні робота буде відновлена.